14 жовтня терпінівці відсвяткували День села. Розпочалися народні гуляння з традиційного сільськогосподарського ярмарку. А пізніше мешканці населеного пункту та гості змогли насолодитися творчістю місцевих талантів під час святкового концерту. Першою зі словами привітання до односельців звернулася терпінівський сільський голова Наталія Овсяннікова. Вона висловила вдячність ветеранам Другої світової війни та воїнам АТО за їх внесок у збереження незалежності нашої держави та закликала терпінівців разом робити малу батьківщину кращою. Я хочу сказати огромне спасибо нашим жителям, які люблять не тільки свою країну, але й, звісно, люблять свою малу родину, своє село Терпіння. І мені б хотілося сьогодні сказати: любіть своє село. Приезжайте, если вы уезжаете куда-то, приезжайте, возвращайтесь. Не забывайте своих родных и близких, не забывайте о своих родителях, помните о них. Голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик зазначив, що з кожним роком терпіння розвивається та багато чого зроблено для його благоустрою. Много сьогодні робиться для людей, для села, для його розвитку. Спасибо за это тим людям, которые не безразличны, которые это делают у себя дома, на своем подворье, на своей улице, в своем родном селе. С праздником Покрова Матери Божьей! Желаю вам добра, здоровья, благополучия! До теплих побажань на адресу мешканців населеного пункту приєднався депутат районної ради Василь Руденький. От всего сердца и от всех жителей Сенаспасского пожелать вам самое главное – крепкого-крепкого здоровья, семейного благополучия, личного счастья, чтобы вы каждый месяц получали заработные платы достойные и радовались этому, чтобы вы получали высокие урожаи, черешни и всех других культур. Традиційно у святковий день були вручені подарунки сім'ям, де цього року народилися діти. А мешканцям села, які зробили значний внесок у його розвиток, були вручені подяки та грамоти районної та сільської ради.